Запам'ятай, я житиму, поки не верну своєї честі. Ви, я бачу, дуелянт. Ви не боїтесь смерті? Дарма. Не молися за мене. Не допоможе. Його імператорської величності товариство офіцерів сміє стверджувати, що ви не той, за кого себе видаєте. Ти продаєш кров? Я купую. Ви, Яковлєв, машина смерті. Ви стріляєте, я знаходжу клієнтів. Ходорев, Штукенберг, Мордвинов, князь Рейн, Басаргін. Ми вважаємо, їх усіх убили за таємною змовою. Врятуйте мого брата, графе. Граф Беклімішев не той, ким хоче здаватися. Навколо брехня, а я бог брехні. Ви захоплені чудовиськом. Я помітила. Ти дивився на молоду князівну. Я буду просити вашого брата. Він вам відмовить. А ви? Ти забув, що я вберегла тебе від тюрми. Ти даси мені клятву. Я забороняю вам битися з моїм братом. Хто видає замовлення? Мене вб'ють, якщо я зізнаюся. Петербург переповнений бретерами, а ти притягнув мого ворога. Вам не варто любити мене. Ви багато чого навчили сюди кунів, навчіть тепер мене. Стріляти не важко. Вбивати. Князю! Ось справжня наука. Заради кохання до вас я вб'ю будь-кого. Навіть вас. Така свиня, як ви, не гідна поєдинку. Ти вбивця, пес. Дворянину не гоже викликати собаку. Дуелянт. Я не люблю дуелей. Ви полюбите. З 29 вересня у кіно.